всі на суботник. 25 березня о 10 годині ранку на пляжі з боку Варварівка збирають небайдужих городян підготувати улюблене місце для майбутнього відпочинку. З собою варто мати рукавиці, граблі, сміттєві пакети та гарний настрій обов'язково. Або того ж дня о 10 годині планується веселе та дружнє прибирання парку «Перемога». Усім необхідним інвентарем забезпечить кафе «Грифель». Від вас потребується лише позитивний настрій та прийти на майданчик біля входу у комплекс «Рибачий стан». У цю суботу організовують екотусовку до години землі. Маєте можливість весело провести час та ввечері підтримати годину землі о 20:30 на знак захисту навколишнього середовища. Початок о 13 годині за адресою бізнес-центр Шевченківський, вулиця Шевченка, 59А, офіс 707. У суботу, 25 березня, маєте можливість відпочити від буденних справ та набратися енергії на відкритому уроці з аргентинського танго. На вас чекають о 18:30 у йога-клубі «Садхана». Створіть свій власний танець. 25 березня о 19 годині у Миколаївському обласному палаці культури відбудеться прем'єрний показ комедії «Моя професія гість». Приходьте та насолодіться грою акторів молодіжного народного театру «Парадокс». 26 березня о 9:00 відбудеться велогонка у парку Перемоги, приурочена до Дня визволення Миколаєва від нацистських загарбників. Для участі варто мати справний велосипед, а учасника молодше 18 – дозвіл від батьків. Участь платна. В кінці на вас чекають нагороди та цінні призи. Ну і, звісно, сильне здоров'я. Ось такими активними будуть ці вихідні. Не марнуйте їх у ліжку і заряджайтесь позитивом та енергією.